Ми в садибі музею Михайла Коцюбинського. Це його садочок, який письменник висаджував сам. І ми йдемо шукати унікальну штуку. Диван Михайла Коцюбинського в садочку. Диван з землі, тому зараз на ньому, звичайно, не посидиш, бо погода не дозволить, але ми зараз подивимося. Суть дивану в тому, що дружина Михайла Коцюбинського виклала йому, він дуже любив сидіти в садочку, писати, і вона йому виклала ось такий диван. Уявляєте, як мило. Так, а на ньому можна сидіти? На ньому можна сидіти, але я думаю, що не сезон. Ми приїхали рановато, а ви приїжджайте, коли буде тепленько.